Хочу наголосити на вимозі лідера Народного фронту Арсенія Яценюка. Верховна Рада має розглянути це питання. Звернутися до партнерів і союзників з європейських парламентів, аби засудити ганебне повернення Росії в ПАРЄ. Ми повинні проявити позицію. Ми повинні захистити нашу свободу і територіальну цілісність. Друге. В унісон Кремлю булькотить його болото п'ятої колони в Україні. Громадськість непокоїть спроби звернути до комунізації. Зокрема, перейменувати столічні проспекти Бандери і Шухевича. Намагання повернути Україну в радянське стіло зустрінуть рішучу відсіч. Це позиція Народного фронту. Третє. У цей складний час суспільству важливо згуртуватися. На жаль, не роблять нас сильнішими авантюра з дочасними виборами і безлика позиція Конституційного суду. Маніпуляції з основним законом матимуть негативні наслідки в перспективі. Історія України має досить сумних прикладів на цю тему. Але, як би там не було, вибори мають відбутися чесно і прозоро. Точно так само, як відбулись вибори президентські. В цьому наша правда. Хотілося б, аби український виборець нарешті обирав не за обіцянки, а за реальні справи. Четверте. Кожен успішний крок в напрямку реформ робить Україну сильнішою. Черговим успіхом стали вчорашні вибори в 66 об'єднаних територіальних громадах. На сьогодні децентралізація є однією з найуспішніших реформ. Бюджети об'єднаних громад зросли в 4 рази. Люди на прикладах бачать позитивні зміни. За різними опитуваннями децентралізацію підтримують від 60 до 70% громадян. Це справжнє досягнення урядів Яценюка і Гройсмана. Так само хочу наголосити. Люди чудово сприймають урядову ініціативу встановлення об'єктивних цін на тепло і воду. Чесна платіжка. В пілотних регіонах проект показав велику перспективу. Крім прямої вигоди споживачам, він дає економію енергоресурсів і відсторонення чиновників від корита, яке наповнювалося з непрозорих тарифів.